Про життя в умовах карантину далі. Продукти для літніх людей почали розвозити у Харкові та Дніпрі. Серед необхідного – хліб, крупи, овочі, туалетний папір та сіль. Адресати – це самотні пенсіонери. Саме вони у зоні найбільшого ризику ураження коронавірусом. Продукти обіцяють постачати протягом усього періоду карантину та розширювати списки нужденних. Далі продовжують кореспонденти «П'ятого». Подсолнечное масло, молоко, творог, сметана, яйца, туалетная бумага, чай, рыба, овощи, фрукты, мясо, куриное филе. Полный набор. Складові для таких наборів придбав харківський меценат, щоб літні люди під час карантину не ризикували своїм здоров'ям і не виходили на вулицю. Пока вот взяли те адреса, где действительно одинокие люди, которые не могут выйти, не могут сами себе обеспечить, а те, кто могут выйти, нежелательно, чтобы выходили. Продуктовый пакет рассчитан где-то на неделю, не будет необходимости выходить ни зачем. Если что-то будет заканчиваться, мы готовы подвозить там хлеб, что-то без проблем. Сегодня мы 30 пакетов развозим. Благодійники у медичних масках та гумових рукавичках доставляють набори до дверей. Така допомога для 83-річної Валентини Кузьміної дуже нагальна. Жінка живе одна. Я, конечно, уже никуда не хожу, никуда не езжу, ничего. Только в магазин. И стараюсь не каждый день. А что ж, надо? Не дай Бог. Потому что я же в группе риска. У меня же иммунная система никуда. У меня щитовидка отказала. И вот грипп вот был с 10 февраля по 5 марта лежала. 40 температуры. Допомагати самотнім людям, які перебувають у зоні ризику через китайський вірус, заходилися й у Дніпрі. До соціальних центрів продуктові набори приносять небайдужі. Вже звідти харчі доправляють самотнім. У соцпрацівниці Валентини Прокудіної 15 підопічних. 80-річна Валентина Чоботар – одна з них. Це волонтери нашого міста. Обслуговують стариків, які для того, щоб вони виходили з домів, щоб менше світилися в очередях. Поняли? Я не хожу. Вот вы не хожу, я хожу. Они дают вам хлеб бесплатно. Просто душа тремтит. Вот, потому что, я говорю, я войну ж пережила в 45-м, в 42-м, 43-м. И голодовка была на 47-м году. Ну это еще, вот это кошмар. Это ужас. Ужас, конечно. Очень тяжело. Водночас соціальні працівники застерігають літніх – до помешкання людей не впускати, адже ситуацією можуть скористатися шахраї. Оксана Нечепаренко, Наталія Світлова, В'ячеслав Кузьменко, Олександр Пронський. Харків, Дніпро, 5 канал.